8 серпня 2016 року увійшло до історії спортивної України. На Олімпійських іграх, які приймає столиця Бразилії, була здобута перша олімпійська нагорода. Хоча завойована медаль у стрільбі з пневматичної рушниці була срібного гатунку, втім, значимість для українців вона має неоціненна. І сьогодні ми хочемо вас познайомити з її володарем Сергієм Куліше. Черкащанин Сергій Куліш у ці дні ще змагається у Ріо-де-Жанейро за майбутні перемоги для України. Тож дізнатися про характер першого українського призера на Олімпіаді 2016 ми вирішили у його особистого тренера, майора Збройних сил України Андрія Макоцея. Він такий дуже спокійний, поміркований, порядний дуже. Виконує свої, скажімо так, завдання, не витрачаючи зайвої енергії. Тільки з таким підходом або кращими стрілками стають ті, хто не розпиляється, концентрується в необхідний момент. Відомий факт, що Сергій Куліш став першим володарем медалі на Олімпіаді 2016. Проте мало хто знає, що йому вдалося також найпершим з українських спортсменів здобути путівку до Ріо. Йому знов-таки декілька років йому не везло. І на чемпіонаті світу вже серед дорослих, у 2014 році, йому не вистачило трохи, щоб зайняти третє місце. Але четверте місце, воно вже тоді давало право виходу на Олімпійські ігри. Четверте місце здобувало ліцензію. І він першим з українських спортсменів за всі види спорту отримав ліцензію. Успіх Сергія Куліша не випадковий, переконаний його тренер. 23-річний черкащанин досі є рекордсменом чемпіонату світу серед юніорів. Він загорівся вже давно, він загорівся ще з юніорського віку. А зараз він став на ноги як дорослий і сформований сильний спортсмен. В цьому році він потрапляв багато разів до фінальної серії на різних вправах. І два рази був призером, друге і третє місце у нього на етапах Кубку світу. Те, що він пройшов, загартувався в цих фіналах на етапах Кубку світу, це йому дуже допомогло. Загартованість Сергія на світовій та континентальній першостях не минула дарма. Куліш був за крок від припинення боротьби безпосередньо перед розіграшем нагород. Він міг і другого місця не отримати, якщо б він не виграв у індійця в перестрілці за вхід до трійки. Те, що він зібрався і виконав, який би там не був постріл, але більший за свого опонента, то це каже про те, що вольові якості в нього теж на високому рівні. Утім, шансів перестріляти італійця Ніколо Кампріані у Сергія майже не було. Олімпійський чемпіон Лондона 2012 зараз у кульовій стрільбі поза конкуренцією. Хоча відомий факт, що саме в постійній конкуренції поліпшується рівень майстерності. За підрахунками Міжнародної федерації, він зараз знаходиться на 7-му місці в світі по рейтингу. І те, що в фінал не потрапили два китайця, які вище нього за рейтингом і вигравали практично через один етап Кубку світу, і ще два сильних дуже спортсмени не потрапили до цього фіналу. Це говорить про те, що Олімпійські ігри – це інший рівень змагальний. І те, що людина в такий напружений момент сконцентрувалась і показала, що вона може, що вона вміє, і взявши медаль, я рахую, що цей спортсмен тільки гарні сюрпризи в нього були по життю вже. Як то кажуть, з боку видніше. Проте було б несправедливо оминути увагою думки безпосереднього героя цього матеріалу про себе. Сам з собою я можу поговорити. Коли у мене йде плоха стрільба, я можу себе поругати. Коли у мене хороша стрільба,
я могу похвалить. Ну, то есть такие психологические моменты, они всегда присутствуют. Работа над собой, она дает результаты. Моя мечта – это золото. Но этой медали я очень рад и очень доволен. Мне понравилось мое выступление, но я буду стремиться к лучшему. Роман Сагай, Олег Борщевський, телеканал «Київ».